освіта – це національна освітня платформа актуальних знань та навичок, освітніх та інформаційних ресурсів, електронні підручники, мультимедійні навчальні матеріали та інші навчальні ресурси, що розміщені на веб-порталі цифрової освіти, є безоплатними. Дія освіта призначена для реалізації права кожного на якісну, доступну освіту шляхом забезпечення створення можливих дистанційного навчання через інтернет. На платформі освіта зосереджені серіали надзвичайно широкої тематики, зокрема щодо опанування нової професії, кібергігієни, освоєння знань та навичок. За показниками загальної участі в навчальних програмах «Дія освіта» Полтавська область входить до п'ятірки лідерів серед регіонів України за кількістю охоплення населення. Станом на сьогодні в області до навчання «Дія освіта» залучено 156 096 громадян.